Шанувальники Kings of Leon добре пам'ятають, що сталося з гуртом 2 роки тому. Родинний квартет давав концерти в межах туру по Північній Америці і Європі, який мав тривати з 5 червня до 23 вересня. Наприкінці липня відбулося шоу у Далласі. Під час нього вокаліст Калеб Воловіл почав плутати слова, запинатися і зійшов зі сцени, не доспівавши кілька пісень. Згодом гурт скасував залишок туру та заявив, що близько півроку відпочиватиме. Певно, після далеського концерту люди подумали: «Ова, ці хлопці дійсно між собою не ладнають. Вони, мабуть, просто ненавидять один одного. Хочу сказати, що ми завжди ворогували. Це правда. Однак ця ворожнеча була такою, як зазвичай. Ненависть більше була у пресі». Аби відновити сили, гурт повернувся до рідного Нешвіла. Там брати потроху почали записувати 6-й студійник «Mechanical Bull». Було дуже комфортно створювати альбом, ніхто не тиснув на нас, атмосфера була сприятливою. Ми маємо досвід запису в дуже дорогих студіях. Однак у таких студіях ти весь час думаєш про те, скільки коштуватиме запис гітарного соло. Ваша голова вже забита іншим. А тут нам було весело. Кілька ночей наш вокаліст Калеб навіть не хотів іти зі студії, тож там і спав. Меломани, яким найближче до душі рання творчість Kings of Leon, можуть радіти. За словами басиста Джареда Фоловела, студія в Нешвілі допомогла надати альбому неполірованого звучання, характерного для перших платівок гурту.